хорошо. Червня 2022 року, у неділю 6 після Пасхи, святих отців Першого Вселенського Собору, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського, Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженство співслужили намісник обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, архієпископ Бучанський Пантелеїмон, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до паствы зі словом проповіді. І ми благодаримо Бога, що ми сповідаємо ту віру, яку встановили святі і блаженні отці Первого Вселенського собору, Второго і Седьмого собору і всі благочестиві собори, і віра, яка відкриває чоловіку дорогу к Богу, дорогу спасіння. Надо эту веру хранить. Надо, да, есть трудности, есть сложности. Иногда эта вера является неудобной для земной жизни. Она создает нам некоторые неудобства, какие-то дискомфорты. Но надо смотреть не на земной комфорт и удобство, а на смотреть надо на небо. За литургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Наприкінці богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству з недільним днем та благословив усіх.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.